Рада, що ви з нами. Традиційно «Спортлайф» в ефірі. Починаємо! У Долині змагались кращі боксери України та Грузії у віковій категорії 15 та 16 років. Міжнародний турнір з боксу пройшов як один з етапів підготовки до Чемпіонату Європи 2017 року. У двобоях зустрілися 20 спортсменів. Хто виявився сильнішим – у сюжеті від журналістів. Навчально-тренувальний збір збірних команд Грузії та України з боксу серед юніорів проходив на базі спортивного комплексу «Юність». Всі учасники – чемпіони та призери чемпіонатів України та Грузії різних вагових категорій. Серед представників збірної команди України – боксери з різних регіонів. Боксери обох команд подарували глядачам яскраві поєдинки. Всього таких було 10. Першу перемогу команді України приніс броварський боксер у ваговій категорії 48 кілограмів. Бій завершився достроково. Я подивився на тренера, і він мені підказав, що треба зробити. І я це зробив, і ця комбінація дуже добре пройшла, і якби йому і досрочно закінчився бій. З рахунками 0-3 перемоги національній команді принесли ще три українських боксери. Це змагання було трохи важко, поняв 5 кілограм. Противник був чемпіон Грузії, було нелегко, але слава Богу. Не розчарував уболівальників і бронзовий призер чемпіонатів України з боксу серед юнаків та юніорів Михайло Ковалевич, який скористався своєю улюбленою комбінацією та виборов для української команди чергові переможні три очки. Бій виявився важким, грузин був хороший, був добре фізично підготовлений, проте українська школа боксу виявилася краще, і я впевнено здобув перемогу. У підсумку з 10 поєдинків спортсмени продемонстрували 3 нічиї. Стільки ж було перемог боксерів з Грузії. 4 впевнені перемоги здобули українські бійці. Збірна команда України завжди цінила своїми великими боксерами. І тут вона теж була на висоті, якби Грузія. Грузія трошки не уступала, було бачити, що рівня вона вступає. Але сражались як воїни. Мені надзвичайно приємно, що три представника Долинщини і один Надвірнянщини від Івано-Франківської області представляли, і двоє долинян отримали впевнену перемогу. Це говорить про те, що Долина на правильному розвитку боксу йде. Я хотів подякувати, звичайно, і тренерам Долини, Івану Леньку в першу чергу, ну і, звичайно, керівникам і всім тим меценатам-спонсорам, які все-таки підтримують цей прекрасний вид спорту. У Долині збірні команди двох країн зустрілись не вперше. Напередодні боксери проходили навчально-тренувальний збір у Коломиї. Вправи як для тіла, так і для душі. Дуже давні у світі, але відносно нові в Івано-Франківську. Ці заняття стають дедалі популярнішими у нашому місті. І поговоримо сьогодні про йогу. І зараз у нашій студії Юрій Сулик – йог, викладач йоги і, можна сказати, основоположник йоги в Івано-Франківську та й на Західній Україні в цілому. Вітання! Вітаю, вітаю, друзі! Юра, знаю, що йога в Івано-Франківськ зайшла саме з вашої подачі. Уже 7 років вона стрімко набирає популярності, тобто вже 7 років вона тут, в Івано-Франківську, діє. Ну і хочу поговорити про йогу безпосередньо як про спорт, як про фізичні вправи. Розкажіть, будь ласка, йога, чим вона краща від всіх інших занять фітнесу та інших занять у спортзалі? Ну, насправді, зразу уточнення, тут дуже так гучно сказано, так йога була і до мене, і в Західній Україні, і в Франківську. Можна сказати, єдине, що, мабуть, завдяки нашій діяльності йога стала професійною в Івано-Франківську, бо раніше були якісь там секції, групи. Ну, більшість з них були, так скажемо, в фітнес-залах, тобто інструктори вели аеробіку, ну, йогу всі хотіли там, і якось вони там щось повчилися і вели в такому варіанті йогу. Тобто ми, напевне, привели в Івано-Франківськ професійну йогу, йогу-культуру створили. Чим відрізняється йога від інших дисциплін, і я буду говорити за наш варіант йоги, тому що йога дуже така широке поняття. Ми створили власну методику за ці 7 років, так, вже готуємо інструкторів, наші інструктори по Україні викладають. Перевага – це її всесторонність підходу до людини, тому що черговий напрямок фітнесу, спорту, так чи інакше, задіює дуже вузьку ланку розвитку людини. Так. Ну, візьмемо біг, так, це ж
постійне повторення, однотипне повторення, певна робота груп м'язів. Це не є погано, але в йозі представлені різні варіанти. Це і сила, і гнучкість, координація, реакція, баланс, дихання. Тобто, якщо обирати, скажімо, заняття для розвитку і здоров'я, а не просто з кимось позмагатися, бо це весело, так, то, напевно, йога не особливо має конкуренції, принаймні, я не знаю, якихось інших варіантів. Ну і тут одразу ж би я хотіла вас процитувати. В Європі йога дуже попсова та примітивна. Ну, поясніть, будь ласка, чому ви так говорите, чому ви так думаєте? Ну, якщо перефразувати, то все-таки можна дійти до висновку, що в Івано-Франківську йога на значно вищому рівні, так, ніж в Австрії, Польщі і так далі, і в інших країнах. Так, країни. Я інколи щось скажу, потім мені треба це коментувати. А в нас був, ну, перше, ми знайомі плюс-мінус з європейською йогою, маємо контакти. І у нас був навіть такий тур по Європі. Ми поїхали в кілька країн: Польща, там Чехія, Австрія, наприклад, Словаччина, і відвідували йога-студії. Тобто ми шукали справді щось цікаве для нас, оскільки ми організатори багатьох таких масових заходів, думали от знайти і до себе, наприклад, привезти. Ми знайомі дуже добре з українською йогою, відповідно, вже і на пострадянському просторі загалом. Ну, ми не знайшли, скажімо, не те, що їх там немає, але ну, йога в Європі, вона більше схожа на такий фастфуд. Тобто люди приходять, ну, там створюються студії, для, як у нас, тренажерні зали, для заробляння грошей. Тобто беруться прості методики, де можна інструктора швидко підготувати за короткий період часу. Ну, і вони приходять, відповідно, немає тої глибини, немає тої майстерності, називаємо, індивідуальних розробок тим, якими якраз багата українська йога, тому що в Україні є справді майстри, які десятки років свого життя приклали на розвиток цієї діяльності. Вони створили багато цікавих індивідуальних розробок, унікальних, які цінуються навіть в світі. Є наші майстри, які очолюють там міжнародні організації, наприклад, Альянс йоги в Сполучених Штатах, це українець очолює, який до нас завітає, до речі, в червні. Тому українська йога дуже крута. Ну, а ви от звідки берете знання, натхнення, звідки черпаєте оцей професіоналізм? Ну, напевно, як звідки би це не брати, якщо б це не було постійно робота. Тобто так вийшло, що ми постійно працюємо з ранку до вечора. У нас є заняття, у нас є заняття з людьми, свої заняття. Ну, передусім, це досвід, практичний досвід. Щоб ми не пізнавали, які б у нас майстри не були, якщо б ми це все постійно не пропускали і дуже багато, ми б не розуміли, що працює, що не працює. Тобто ми, ну, дуже, скажімо так, набили руку ось такою кількістю занять. Ми провели дуже багато. Я рахував особистих занять за останні там, ці 6-7 років, там було тисячі занять, 2-3 тисячі занять було проведено, так, наприклад, за цей період. До нас записалися, на його ходять або ходили більше 1500 людей, тобто це велика кількість, так? І це передусім це. А те, що ми займалися, ну, нас надихають, і ми вчилися в багатьох, я зокрема, тому що в більшості наших інструкторів я готую, в багатьох українських відомих іменитих майстрів. Зараз у нас є, ну, і в закордонні, з різних країн, починаючи з Штатів, Австралії, наприклад, так, і закінчуючи гуру, у нас є в Індії, який нас веде, але це вже, ну, якби, більше індивідуальна практика. Ну, а ви от кажете, що в червні приїдуть сюди до нас світові відомі гуру, майстри. Розказуйте, це буде Карпатський йога-фестиваль, так? Що це за такий фестиваль? Знаю, що він традиційний. Чим він особливий? Карпатський йога-фест – це вже буде четвертий наш фестиваль. Він виник як така послідовність наших, оскільки ми створювали цілу йога-культуру, не просто заняття. Так? Ми об'єднували людей, відпочивали, їздили там по Карпати, вело-йогу, ну, багато заходів. І в один момент ми хочемо, подумали, і там, давайте зробимо щось таке дуже масштабне, тобто, щоб це був на цілий тиждень, умовно кажучи, щоб ми все респектабельно там запросили і майстрів іменитих, і музикантів. Та, і це так, от з першого року, правда, ми у 2014-му перший фестиваль відкрили, бо було багато проблем, оці всі події в Україні, так, навіть до нас летіли майстри, наприклад, Сибіря, здаля з Росії, їх у Києві не пустили, депортували назад без причин, ну, такий був період якраз загострення ситуації, але тим не менше ми тоді провели фестиваль. Людям сподобалось. Зараз четвертий це фестиваль. На нас прилітають із Сполучених Штатів, кажу, із Австралії, з Індії, ну, тобто з різних країн. Ну, звісно, це українські майстри, якими ми гордимося, презентуємо. Це унікальна можливість, тому що один тиждень всі з'їжджаються в одне місце, це в Карпатах. Ми ж думали, як назвати фестиваль. Думаю, то Карпесін його фест, що найбільше у нас, ну, славиться. Це і наші Карпати, якщо об'єднати з йогою, взагалі дуже круто. І, ну, я запрошую. Але ж традиційно цей йога-фестиваль, він відбувався на Буковелі, а зараз на Закарпатті. Чому так вирішили змінити локацію? Причини є дві. Перша така здаля
потрібно завжди щось змінювати. Три фестивалі ми проводили на одній локації. Другі зміни були потрібні для того, щоб змінити сам формат фестивалю. Цього року ми суттєво його якби видозмінили в плані того, що попередніх років була одна велика площадка, на якій все відбувалося. Цього року вже будуть три різні сцени. При тому дві з них ми зробили безкоштовними. Там символічна плата за реєстрацію, тобто багато людей, в принципі, ми хотіли зробити його і доступною. У нас є така, проект, називаємо ми її «Free Yoga», «Вільна йога». Тобто дотепер ми просто відзнімали, наприклад, різні відео вільно публікували. Були навіть групи, час від часу ми набираємо, де люди можуть безкоштовно займатися, ті, які не мають змоги оплачувати. І такий формат нам дозволить, три сцени. Це перше. На Буковелі такої можливості не було, тому що там одна локація, оскільки це Карпати, від погоди дуже багато все залежить. Тобто може бути тиждень дощ, і відповідно, якщо ми заплануємо на вулиці, це не варіант. Там є такі можливості, тому ми змінили локацію. Тобто будь-хто з зареєстрованих учасників може протягом тижня відвідувати заняття відомих майстрів, яких він захоче, так? Так, саме так. Там є дві форми оплати. Називаємо платна, там доступ є основна сцена Stars, відповідно, це самі імениті майстри, відповідно, вона коштовна. І є дві безкоштовні сцени, так, не те, що там майстри, можливо, низького рівня, просто не такі імениті, і там за символічну плату, тобто, можна так само відвідувати. Тобто кожен обере по своїх можливостях. Якщо говорити про кількість учасників, так, на яку кількість розраховуєте, безпосередньо самих майстрів, і учасників, які зможуть доєднатися до йога-фестивалю? Попередніх років у нас було обмеження, те, що відповідно зал Буковеля давав, це було 300 людей, плюс-мінус в залі могли одночасно займатися. Зараз ми ставимо ланку 5000, вже реєстрація триває. А як взагалі люди реагують на такі йога-фестивалі? Наскільки вони популярними зараз стають? Чудово реагують. Є велика кількість людей, звичайно, є меншість, а від загальної кількості, але які приїжджають, просто побачивши фестиваль, не займавшись йогою, вони вирішили там з Києва приїхати, наприклад, в Карпати і тиждень якось тематично відпочити. Були навіть там стелебачення якісь моменти, там програми популярні, я не буду казати, в вашому ефірі також казали, чи можна там якийсь сюжет зняти для нашої телепрограми, такі як реаліті-шоу. Тобто люди бачать, людям цікаво. Крім того, що йогою займається величезна кількість людей, якщо б і тривалий період часу. Та? Тому що є напрямки модні, вони з'являються там кілька років, всі кажуть круто, але потім вони кудись пропадають. От з йогою, навіть якщо взяти, що вона дуже древня в Індії, але навіть на Заході вона вже там стабільно 50 років тримає. Тобто великий досвід. І відповідно, якщо б це не діяло, не було ефективно, то б ніхто нею не займався. Тому люди вже знають не одне покоління, що таке йога, і зараз є можливості професійно нею займатися. А скажіть ще, будь ласка, про фестиваль. Де там люди живуть, проживають, як вони харчуються, як оце все має відбуватися? Так, ще є два моменти, які ми цього року хотіли реалізувати. Це те, що відповідно на попередніх локаціях не було можливості наметового містечка. Теоретично там була можливість, але на практиці її фактично не можна було реалізувати. Цього року вже буде наметове містечко, тобто люди можуть жити в наметах. І, звичайно, є різні варіанти номерного фонду, від бюджетних до таких, тобто намети. Номера. Крім того, що там всяких такі ноу-хау буде, вуглеходіння ми будемо рекорд України ставити. Коли 5000 людей, там 20 метрів по вуглях мають пройтися. Такі от речі, як частина шоу-програми, не тільки психотики, практики. По даті, коли воно буде відбуватися? 3-9 червня. Іски, Закарпатська область. Іски, Закарпатська область. Так. Я запрошую так само наших телеглядачів доєднатися до цього Carpathian Yoga Fest. Звичайно, займатися йогою. Не буду говорити, що вона хороша, не буду залучати вас займатися нею, але ви усе почули, усе побачили, так що робіть висновки самі. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Дякую. Наместе, як Намасте. Ви кажете. Щасливо. Олімпійці зі шкільної парти. В області завершився третій етап спортивно-інтелектуальних ігор серед школярів – олімпійське лелечення. Позмагалися за першість 12 шкільних команд. Найспритніші та найбільш творчі уже в серпні поїдуть до Києва представляти Прикарпаття на всеукраїнському етапі олімпійського лелечення. Під скрипку
Марко і Баян, школярі з Яблунівської школи, готуються представляти своє село на Олімпійському лелеченяті. Як їдемо на змагання, співаємо, як приїжджаємо, танцюємо, а по приїзді їдемо інколи з медалями. У обласному етапі Олімпійського лелеченяти взяла участь 12 команд. Кожна школа вибирала для змагань найспритніших і найкмітливіших. З кожних класів вибирали найактивніших учнів, які дуже люблять спорт, і з них вибирали кращих. Це не професійні спортсмени. Це захід проводиться для того, щоб ми привили любов дітей до занять фізичної культури і спорту, до рухливого життя. Бо, на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, які діти сьогодні нездорові є в суспільстві. Ну і коли дитині буде подобатися все-таки займатися фізичною культурою і спортом, я впевнений, що ми будемо мати здорову і розумну націю. Найперше своє вміння школярі продемонстрували у представленні. До цього конкурсу підійшли дуже творчо. Приходили після школи, вчили танець, складали рухи, також відпрацьовували різні моменти. Це зближує дітей, оскільки нас вибирали дітей зі школи, з цієї, то ми познайомилися, більше дізналися один одного і... Була гарна командна робота. А далі судді оцінювали фізичну підготовку школярів у естафетах. Емоції під час змагань не стримував ніхто. Це не факт, що ми перші. Не факт, але в п'ятірці краще. Жоден з учасників Олімпійського лелеченята не поїхав додому без нагороди, а от найбажаніший кубок за перше місце отримала команда Яблунівської школи, що на Косівщині. Цих 12 школярів представлять Прикарпаття на всеукраїнському етапі змагань «Олімпійське лелечення» уже в серпні. Битва середнячків – так назвали футбольний матч, що відбувався у Турці Коломийського району. Місцева команда приймала футболістів із Болехова. Обидві дружини розмістилися у середині турнірної таблиці, тому гра була вкрай напруженою. Спостерігали за перебігом подій і наші коломийські колеги. У цьогорічному чемпіонаті Івано-Франківщини турківська команда грає з перемінним успіхом. Перемоги чергуються із поразками. Тому після невдачі в обласному центрі у грі з тепловиком ДЮСШ номер 3 гравці на домашню гру налаштовувалися доволі серйозно. Та й болохівчани дихали їм у спину. Від початку гри на полі тушилася безкомпромісна боротьба. Обидві команди часто фолили та отримували гірчичники від судді матчу. Першими до мокрого поля стадіону прилаштувалися турківчани. Вони і першими забили м'яч у ворота гостей. На 25-й хвилині це зробив Любомир Коломичук. І з таким рахунком команди пішли на перерву. Опісля неї гра стала більш динамічною. Обидва клуби прагнули поцілити у ворота один одного. І турківчанам це вдалося. Однак арбітр зафіксував положення поза грою. Останніх 15 хвилин перетворилися на штурм обидвох карних майданчиків. Однак така позиція змін в рахунок так і не принесла. Турківчани перемогли і поділяють наразі 7-8 місце із командою Биткова. У Долині відбувся семінар «Айкідо Йошинкан». Темою семінару було вивчення базових принципів айкідо та їх застосування у техніках. Секрети прийомів самозахисту вивчала і наша знімальна група. Один з кращих майстрів України айкідо Йошинкан – сенсей Володимир Ващишин провів регіональний семінар у Долині. Діти від 5 років освоювали основні прийоми, техніки самозахисту та укріплювались фізично. Основні прийоми сьогодні ми відпрацьовуємо – це гошин-ваза, це прикладні техніки. Це є техніки самозахисту, де діти вчаться захищати себе. Якщо вони сьогодні освоять їх добре, вони зможуть більш впевнено себе почувати в повсякденному житті і вміти захистити себе в якихось непередбачених ситуаціях. Крім цього, подібні семінари корисні й тим, що приносять учням не лише новий досвід, а й натхнення. Ми можемо тренуватися місяць, а приїжджає сенсей з таким величезним досвідом і реально за 2 години не можуть стільки почерпнути, що ми можемо оце отружовувати і розбирати ще місяць. То, що ми тут 2 години, ще місяць можемо розбирати. Тобто дуже-дуже допомагає в плані натхнення на майбутнє, бо сенсей такого рівня приїхав і в тонкощах.
Осередок Всеукраїнської федерації кідо Шинкан Додзьо Фукуцукан існує в долині 3 місяці. У школі навчаються 19 хлопців та дівчат від 5 до 13 років. Я ходжу на кідо вже близько 2 місяців. Тут дуже інтересно. Порекомендували мені сюди ходити мої друзі. Ми тут вчимось самозахист, боротьбу, больові точки вчимо. Користо тим, що ми займаємося, не сидимо вдома за комп'ютером. Я люблю займатися айкідо, то захищає від цих, від всяких болячок, від цього. Я займаюся цим 2 місяці, це для мене дуже подобається, бо це є так, якби самозахист, ти можеш захиститися незалежно від того, бо зараз, так якби можна сказати, різні часи, і вмітити себе посвяти це ніколи не завадить. Вихованці вже двічі відвідували навчальні семінари та приймали участь у турнірах. Та, незважаючи на ще малий досвід, бійцям вже вдалося здобути перші трофеї. Останньому це відбувалося 8 березня, ми там завоювали кубочок і бронзові медалі. Було понад 200 учасників, ми цим дуже пишаємося, гордимося. Відповідно, ми працювали дуже-дуже довго, якщо було тренування годинку, ми працювали 2. Тобто дітки були змучені, але щасливі. Результати наполегливих тренувань та здатність швидко засвоювати нові рухи відзначив і майстер. Досить приємно мене вразила базова підготовка дітей, основні рухи дуже старанно відпрацьовані. Діти, бачу, наполегливо тренуються, їм це подобається і дивлячись на те, як вони вивчають нові вправи, вони дуже в захваті. По завершенню семінару відбулася тестація учнів на перший рівень. Діти, які вже здобули достатньо навиків, демонстрували базові рухи та технічні пересування. Дякую, що ви з нами. Дивіться Sport Life, займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре!